Звати Діана Данілюк. Це наша рубрика «Музичне селфі-відео». Давайте сьогодні поговоримо про музичні інструменти. Адже без них не було б і музики. Наприклад, я навчаюсь гри на фортепіано. І дуже мрію навчитись грати на гітарі. Але, на жаль, не у всіх є здібності. До навчання гри на складних музичних інструментах. Але завжди можна проявити фантазію та кмітливість. Тому багато хто використовує предмети побуту в якості музичних інструментів. Хочете дізнатися, які? Тоді слухайте. Рубель, батір, підкова, деркач. А ви знали про це? Тепер знаєте. Якщо ваша душа прагне музики, знайти названі мною інструменти не складно. Їх навіть можна змайструвати самому. Обирайте той, який вам до душі. Та насолоджуйтесь грою. Ви завітаєте в Тримску і вас навчать гри на будь-якому інструменті. Пока-пока, до зустрічі!